студію ми повертаємося. У нас вже є гість, тому що у нас теми перетікають поступово. Це Ігор Фірсов, народний депутат 7 та 8 скликань. Щоб ви не дивувалися, що тут з'явилася людина. З ним будемо говорити про Донбас. У нас там опитування є. Донбас втрачений назавжди, підвівся, стоїть на колінах. А четвертий варіант – який Донбас? Це опитування, про яке ми пізніше трошки поговоримо. А зараз має бути на зв'язку Євген Терехов, радник міністра внутрішніх справ України. Телефоном чи скайпом, я не знаю. Очевидно, що... Ну, в якийсь спосіб. Як у нас Тереха? Зараз буде. Так, і тут головне питання з мого боку, і воно прозвучить, і власне, раднику міністра внутрішніх справ, тому що саме Аваков не виходить на контакт жваво з журналістами, з'являється там лише у певних видань. У нього теж треба відібрати цей Фейсбук. Весь час пише. Я погоджуюся. Але питання основне – це для чого муніципальна гвардія? Чому муніципальні підрозділи не з'являються як підрозділи національної поліції? Що можна зробити? І ця система, вона діє в країнах Європи. Тоді повноваження є зрозуміліші. І чи врятує Національна гвардія від подібних випадків, які відбувалися в Дніпрі 9 травня? Ти Ігора питаєш? Ні, це, я кажу, яке питання до радника Євгена Терехова і до пана Авакова. Насправді. А де запобіжник, який не призведе до того, що історія з 9 травня в Дніпрі не повториться? Так може, коли він з'явиться? Це питання на факт риторичне. Ага. Тобто, воно адресовано має бути пану Авакову. Пан Терехов лише може щось пояснити. Якщо може. Якщо там може. Мова йшла про декілька вертикалей владних. Що за вертикалі? Я не знаю. Знаєте, що воно? Скільки у нас вертикалей владних, пане Ігоре? Ви там були... причетні. Де він був? Він був в Верховній Раді. Так я і кажу, ну, як ви вертикаль були, чи горизонталь, чи як це все? Якщо говорити, я, во-первых, приветствую всіх. О каком городе или какой власти мы сейчас говорим? Да я взагалі не знаю, про що ці люди говорять. 22 муниципальних поліції вже існують. Я знаю, да, и, кстати, ну, наша сегодняшняя, по крайней мере, вы меня приглашали на программу Донбасса. Там это на самом деле отдельная тема. Почему? Потому что местные вот эти полиции, их используют, по сути, как местных тетушек. Более того, местные полиции популярны не во Львове, где-то там в Тернополе, как вы знаете, в Киеве. Муниципальные, да, назовем их так правильно, муниципальные. Они больше популярны, насколько я знаю, это есть в Кривом Роге, это есть в Дружковке, Дружковка это Донецкая область, это формируется в Луганске, это формируется в Одессе. Так Луганск вот, как бы, ну, не Луганская область, я имею в виду, Луганская область. То есть вот там, где ну, были, грубо говоря, тетушки, то сейчас вот на тетушек надевают такой себе официальный государственный мундир. Более того, в полиции, как правило, вот был скандал, вот вы освещали его по Днепропетровску, mm-hmm. там, где был Беркутовец, Днепро, да? Днепро. Да. А вот. А в Донецкой области ситуация намного серьезнее. Почему? Потому что там вообще как бы откровенные сепаратисты. И вот 2 месяца назад муниципальную полицию города Дружковки возглавил человек, который возглавлял милицию при ДНР в Дружковке. То есть, ну, реально откровенный сепар, который там поднимал триколоры, писал письма Путину и организовывал референдум вот этот 11 мая. Ясно. У нас є на зв'язку наш це, планований гість, чи бачите, немає? Вписується. Телефоном. Ну, скажіть, є чи немає, будемо рухатися далі. Немає. Немає, і я так розумію, не буде. Ну, це все, пане Ігоре. Ну, не буде. Ми просто рухаємося далі. Ну, не додзвонилися, окей, буває таке. Давайте можна подзвонити до Зоряна або до Шкіряка, ще спробувати. Шутка. Я до чого? Давайте на опитування подивимося. Давайте і, подивимося. І, власне, на цій темі підведемо рисочку. Так я проміжну. На темі про Донбас? Ні, на темі про муніципальну гвардію. Так я про Донбас гвардію хочу запитати. Так це наступна тема. Хорошо. Алілуя. Ден Борисович, ви мене, знаєте, не припиняєте дивувати. Муніципальна гвардія. І у нас там є варіанти відповідей. Дивимося на результати опитування. 482 глядачі проголосували. Сьогодні всі розхолоджені. Чи то циклон прийшов реально розхолоджені, чи просто
всіх цікавить перейменування проспекту Ватутіна на Шухевича. Я просто не знаю, як це впливає на повсякденне життя. Насправді, більш цікаво для мене, як поліція поводиться і всякі оці от історії. Отже, муніципальна гвардія, кишенькова армія мера, і це, кажу, 68%, про що сказав Єгор. Власне, ось вам і не домовлялися, він ніяк не впливав на опитування. Я не знаю вже нічого. Давай, засіб тиску на людей. Засіб тиску на людей, 14%. Ну, так це і те саме. Ну, не зовсім те саме, бо кишенькова армія – це кишенькова армія. Засіб тиску – це, от, власне… Ну, з якої біди це, він буде її засновувати? Це підвищений рівень тітушкості. Да, о, да, тітушкізм. Допомога поліції в це свято вірує 11%, це церква свідків пана Авакова. Шахраї у формі – 5%, так висловилися. Отже, а далі ми про Донбас, і там теж є опитування. Донбас… Донбас, далі є варіанти, давайте дивитися на це опитування. Там, правда, відповіді всього 66, не знаю чому, тому що не звернули увагу, воно було останнє запущене. Стоїть на колінах, наразі 46%, вважає, який Донбас, запитує 30%, втрачений назавжди 22%, підвівся, взагалі нуль, зовсім нуль, круглий нуль. Отже, про Донбас тепер. Так я вже і забув. Ні, так не могло бути. Ну, Ігор прийшов не з порожніми руками, вони провели там опитування на тому, на контрольованій. Я єдине, що Ігора розумію, будучи людиною глибоко відстороненою від потреб і думок українського народу, що ця вся історія на десятки років. Да. На десятки років. Я чомусь маю підозру, що у нас влада, що центральна, що місцева, при всій повазі до Жебрівського особисто, немає зеленого поняття, що там робити. Так, і, я, ну, і це так тому, що вони не мають поняття і не хочуть мати поняття. Що робити з тими людьми, які опинилися під окупацією? Це вже 3 роки. У людей люди виробляють такі стратегії виживання. Так? І це домінує, вижити за будь-яку ціну. Їм же, напевно, все одно, Захарченка, не Захарченка, Папа Римський, чи, може, Марсіанин, чи Чебурашка, тільки щоб це все закінчилося. Чи я знову помиляюся? 100%, на самом деле, как бы, вот, у вас должны быть слайды. Слайды у нас є, я перепрошую. Якщо що, ви можете виводити. І ви скажіть про історію цих слайдів, щоб люди знали. Значить, да, ми вирішили провести соціологію. Исключительно вот ту соціологію, яку ви там могли видеть от КМІСа, от рейтинга, яку могли знайти в інтернеті, вона більше на всю територію України. Хто поле робив? Те, как бы, люди, которые местные, которые там... Ну, там Копатько был, все свое життя. Не, ну Копатько — это отдельная история. Те, которые местные и которые делают поле к МИСу и рейтингу. То есть, ну, ага, как бы, других там нет вообще. Ну, я мав бы зазначити, что было заповнено 1200 анкет, похибка складает... Ну, 2,9. Да. Но я просто замечу, что эта выборка, она работала исключительно на Донбас. Еще одно уточнение. Вы робили кількісне и якісне, чи тільки кількісне дослідження? И кількісне, и якісне. Да. Вот. Значит, как бы, каковы главные выводы этой всей истории? Что, есть больше 50%, которые в целом, как бы, поддерживают Украину, но при этом не доверяет киевской власти. Тут просто очень нужно, очень тонко разграничить, что сепар, который там пророссийский, и человек, который негативно относится к киевской власти, это два разных понятия. Ну так це я. Ну, я абсолютно негативно это и я. Але для мене українська незалежна держава є сакральна річ, крапка. Абсолютно верно. Но я просто почему это уточняю, почему? Потому а что Путін, вот... я вам можу тут сказати, хто він є. Не треба. Ну, не треба. Ла-ла-ла. Да. Ми знаємо, ми пам'ятаємо. Да. А замовником хто був цього дослідження? Ми. Ми хто? Ми, я зараз розкажу об этой ініціативі. Значить, є определенна, ну, як скажемо, критична маса лідерів общественного мнения. Це Сергій Гармаш, який главний редактор інтернет-здання «Остров», Денис Казанський. Знаємо. Там ряд, ну, обичних, як би, активістів, волонтерів. Ви дуже незвичайні люди.
От що Казанський, що Гармаш, що ви необичні люди. Спасибо, я надіюсь, Гармаш до нас приходив, він зазначив про те, що він більше цікавиться тепер аналітикою і, власне, молоде, анонсував, що вони ведуть таку дослідницьку діяльність, да, коли, ну, на місці. Так, я пам'ятаю. Молодці, да. Так от, діло в тому, що до цього ми, как бы, работали всі, ну, в своєму, там, как бы, мірі. Хтось в Фейсбуці, хтось у себе в інтернеті, хтось там навіть в Верховній Раді, наприклад. Ну, от синхронного якогось некого голосу його не було. Да. Звучить у себе в інтернеті, це якось... Ну, я имею в виду... Розійшлися, ну, по інтернет-хатах. Ну, а так и есть. И давай там писать себе. Кто-то считает вас, а кто-то считает там другие сайты. Так, поэтому синергия. Мы решили, как бы, объединиться и вообще как-то забрендироваться. То есть, ну, обязательно вывесить флаг. Да. Значит, назвали себя альтернатива. Почему альтернатива? Потому что очень часто слышишь информацию о том, что альтернативы нет, якобы, да. Вот, мне вообще кажется, что это любимое выражение наших чиновников. Вот, но тем не менее, как бы, чтобы показать, что есть вообще альтернатива. Вы неправильно говорите, вони так кажуть. Якщо не Порошенко, то хто? Да, і любий... І тут так руками так треба, да. Ну, я все хочу вставити 5 копійок, я пізніше. Ден, це твоя тема, соціологія, аналіз. Дуже цікаво, я просто тішуся. Синергія, да, об'єдналися, забрендувалися, альтернативалися. І тепер саме головне, как бы, ну, показати реальну роботу, причому в політичній плоскості. Зрозуміло. Просто в некоторих заявленнях. Тобто це установче дослідження? В общем, да. В общем, да, і в першу чергу, щоб для себе розуміти ситуацію. Тобто, відкровенно говорю, ну, не пожалели, да, ми ресурсів, тому що, як ви розумієте, соціологія стоїла денег. Это базовый момент, мы должны понимать, чем мы работаем. То есть основные потребности людей, основные их недостатки, вообще их в целом мировоззрение. Вот. И, как бы, ну, наша задача вообще политическая. То есть я думаю, что мы будем создавать полноценную партию. Для локальную? Чи... Ну, пока локальную. То есть, ну, вообще, как бы, чтобы создавать всеукраинскую партию, это большие деньги, большие ресурсы. Как бы, у нас таких ресурсов нет, мы не пошли к олигархам. А вот. Я вам можу подарувати, у мене є. А давайте. Ну, це грошей. Це що ти хочеш подарувати? У мене партія є. Серйозно? Ну, є отлично. Партія «Єдина Україна», від якої волотувався Данило Єнес, якщо не в курсі. Він вже має досвід. Там був Олексій Мачанов, якщо я не помиляюся. Там багато престійних людей було. Макс Музика був, Мачанов був, Саїд Ісмагілов. Всі... Нічого, ну, не здобули. Кстати, інтересна історія. Чому ні? 26 місяць 29 при нулю витрат. Нуль витрат. Нуль. І 26 з 29. Правильно говорити, почесно 26. Почесно 26 місяць. Значить... Кстати, партия, я абсолютно серьезно говорю, пригодится. Почему? Потому что сейчас... Нам уже начали писать в Фейсбуке о том, что продают партию. Ну, реально, за 500 000 гривен вот продают партию. Это все? Ну, как? Ну, просто документы приносят и говорят, вот возьмите. Саакашвили проблемы, что уже зарегистрировали блок Михаила Саакашвили. Ну, да, но у него как бы что? Он же не, у него же не в этом проблема. А можете, вот мы сейчас відійдемо в эти темы, прокомментировать власні враження від походу Саакашвили в Мін'юст? Ой, ну, это вообще отдельная история, если честно. Ну, просто враження, ну, одним мазком. Так. Ну, у меня же там не было, как я мог. Ну, відео є. Ну, я не знаю. А у нас нема, я не бачу. Ну, можемо зараз знайти, але це не стосується теми. Я просто хотів враження одразу. Але ж обережний Єгор. Ні, я правда абсолютно, я как бы был занят донецкой темой, поэтому я не пришел даже в юстицию. Значить, і на чому остановились? На тому, що це реально должна бути політична організація, которая бы была альтернативой оппозиционному блоку. Таким неким ястребом в отношении пророссийских сил. Вот опять, я на 100% знаю, что у всех политических партий, как бы демократического толка в офисах, существует такой Танбуда Нанбас. То есть они там не работают, не приезжают, какие-то ресурсы не тратят. Почему? Потому что есть миф, что Донбасс, ну, это как бы партия регионов, оппозиционный блок, зачем там работать. Ну, а по вашему опыту у него на хіба так и не є? Да, так есть. Но... Ну, давайте глянемо. А можна я на результати? Там, да, якщо, конечно, воно не таємно, то для улюблена тема, для особистого розвитку. Соціологія, дослідження. Так есть, но вообще так, как бы... Ні, так дайте там, де політичні сили. Давайте я правду сразу скажу, как бы, что основная задача політичної партії – работать вообще, как бы, ну, на всю територію України, за всіх избирателей. Давайте на результати цього опитування спиратися. Партія номер один, за которую будут голосовать на досрочных выборах Верховной Рады в відсотках. За життя Вадим Рабінович 8,7%.
Та що, гробова тишина? Треба ж тишу для того, щоб осмислити. Як опозиційний блок запорожнечу? Опозиційний блок, Юрій Бойко, 6,2%. Радикальна партія Олега Ляшка, 2,9%. Батьківщина, Юлія Тимошенко, 2,9%. БПП, 2,5%. Рух нових сил, Михайло Саакашвілі. От вам і відповідь. Про Мін'юст, 2,3%. Самопоміч, 2%. Партії Святослава Карчука такої немає, але опитування було. Ну так, вони спеціально вставили. Два. Ну, якщо би була. Гройсмана, «Совість України» 1,6. Громадянська позиція Анатолія Гриценко 1,6. «Наш край» 1,5. Ліва опозиція, щось комуняки геть зовсім на пси зійшли. Надія Савченка ще менше. Броня кріпка для кулі. Справедливість Наливайченко 0,5. Далі хай самі читають, тому що далі це в межах похибки. Ну, Каплін, 0,2. Ну, да. Інша партія, це найпопулярніша, теж 0,2. Я до чого? От я дивлюся, я надревно замовчав, я намагаюся зрозуміти, що рухає цими людьми у своєму виборі. Оскільки ми там дивимося незадоволеність. Ви можете трактувати, Ден, ми для цього і робимо програму, для того, щоб людям пояснювати. Просто оперувати, як філібристику чисел, я не прихильник абсолютно. Відповідь тут і тому там було невдоволеність та життям. От в мене питання, яке виникло, я вже вас переб'ю, тому що зараз ви мені будете пояснювати, на чому воно ґрунтується, це невдоволення? Що є причиною невдоволення? Тому що можна бути незадоволеним владою, реально, як Ден Борисович Яневський. От він незадоволений владою. Але це не значить, що він каже «Путін прийде». Та? Тобто, що? Я навіть так не думаю. Ні, тут різні підстави. Тут, кстати, ключовий момент. Вот действительно, є некий стереотип, який заставляє киевлянина, условного киевлянина, да, може, навіть львовянина, думати, що всі жителі на території там, Донецької області – це ватники. И на самом деле, да, социология вот эта как раз показывает некие обратные процессы. Что мы подымемся? Какие слайды? Ну, как бы можем посмотреть о поддержке. Тут я скажу, что незадоволені ситуацией в країні 80%, задоволені 2%. Ну. Перший пункт номер один. Другий, нікому не довіряють більше 60. Це що не всі ватники, це що? Оце значить, я, що вони не всі ватники. Предпочтительний путь розвитку, тобто дальнейшее позиціонування. Це, значить, варіанти відповідей. Опираться в первую очередь на свои украинские силы, укреплять независимость. 33,6%. Да, це дуже багато. Значит, ориентироваться на Европейский Союз. 17,7. То есть, если мы сложим вот эти 50. Два показателя, это будет даже чуть больше 50. То есть, уже некий крепкий костяк, который вообще видит свое будущее вообще в рамках Украины. И вот тут развивать и более активно участвовать в блоке стран бывшего Советского Союза. Да, ну это, 29, естественно, 9. Как бы понятная история. Ну вот нет, это відсоток людей, которые ностальжи да. за... Да, да, за, да, это совок. 25,9. Где тут сховался Рабинович? Я думаю, вот это как раз Рабинович, потому что обратите Який? Внимание 25,9? 25,9, да. 25,9. Разные регионы Украины должны выбирать свой путь. 11,2 – это чистых сепаратистов. Развивать отношения с Российской Федерацией – коллаборационистов 0,8. Развивать отношения с Российской Федерацией – 0,8. Вот ну, попрошу, это за умов войны, попрошу. Это коллаборационизм называется. Ну, я согласен, но все равно таких-то людей… А свидетели Иеговы – Божий путь – 0,1. Мені оце найбільше. Не, ну... Ви теж любите опитування, ну, робити з сарказмом, да, так? Так, є таке. Ну, не все ж сльози. Ці люди всі розуміють, хто має відповідальність за початок війни на сході України. Нове політичне керівництво України. На що написано в книжці Влащенко? Старе політичне керівництво. 52. Ці люди все правильно розуміють. Вот, но є одна проблема. Хто туди... От я участвував в нескольких избирательних кампаніях, и я точно знаю, что максимально крутой инструмент – это личные встречи, личное общение, личная коммуникация. Да, это правда. Туда никто не доезжает. Але ним нехтують. Ним нехтують, потом вообще туда все бегут.
Ну, даже давайте посмотрим, сколько раз за последние три года, ну вот последние три года, там был Яценюк, Порошенко и Гройсман. Вот Гройсман, кстати, в Мариуполе недавно был, летел на вертолете, значит, с каким-то автоматчиком, пулеметчиком, пробыл там буквально несколько часов и улетел обратно. То есть это говорит о том, что даже политики центрального масштаба, они там не работают. Не говоря уже о каких-то партиях, оппозициях, там, Батьковщина, Демальянс, Сила людей и так далее. Вот. И тут самое важное, вот как бы почему мы пошли на самый такой сложный этап работы. Потому что мы там, как ни крути, но свои. Свои, я считаю, с правильным мировоззрением. С правильным мировоззрением. И своим плюс-минус будет больше доверия. Когда как бы ты будешь прививать какие-то новые ценности. То есть не человек какой-то там, извините, ну, при всем уважении, в вышиванке приедет с какими-то патриотическими песнями. Это одна история. А когда свой человек, пусть даже говорящий, на русском языке. А что, простите, я не свидок. Не, ну я условно там, не, я ж как бы, ну, нас же смотрят люди, поэтому я и перед правильно, ними. Я тут можу лише сказати, що зловживання стосовно вишиванки, це однаково отруйно, як зловживання чим абсолютно, завгодно. Абсолютно согласен. Ну, зокрема, оцей останній приклад, коли пішли там Міносвіти по рознарядці, сказали, тепер всі мають приходити в вишиванках, хто не приходить, тому догана. Той москаль. Ну, це нормально? Абсолютно, так. Да. Не можна так, людей примушувати бути правильними не можна. Ви або покажіть прикладом, ідіть от очі в очі, дивіться і переконуйте. Або ну, примусом ти нічого не досягнеш. Що там? Що? Його розкажу. Ну тут чи будуть брати участь в... Ну у нас всі слайди є, можемо... Ну так давайте їх показувати і дивитися. Так треба ж сказати їх. Звідки я знаю, я що їх ну, бачу? Ну там написано ж заголовок. Я не знаю, які слайди написано. Заголовок прочитати, знайду цей слайд. Значить, ну тут давайте кругова. Просто тут на самом деле, ну, дослідження дуже большое. Що ти відкинув, дав би мені допоміг би. Дайте йому, нехай він допоможе. Второй момент по поводу, давайте я даже дальше прокомментирую. Второй момент по поводу, Роман, вы спросили, почему такое большое недовольство? Роман. Да-да. Значит, почему такое большое недовольство? Я прошу зважати. Значит, ну, естественно, люди живут в условиях войны. То есть там, например, часть предприятий пострадала реально от войны, потому что их просто разбомбило. Часть предприятий пострадала от того, что закрылся российский рынок. Более того, я даже знаю предпринимателей, которые с проукраинской позицией от этой войны пострадали, как бы, и, ну, и которые пострадали в связи с тем, что рынок закрылся. То есть их товары не идут в Россию. Но они находятся на патриотической позиции. И тут как бы опять второй момент. То есть ударила эта ситуация по благосостоянию. Но опять же, государство не предлагает никакой какой-то некой новой экономической политики. Вообще, каким будет Донбасс завтра? Потому что все 27 шахт, которые находятся на территории Донецкой и Луганской областях, все убыточные. На нашей. На нашей территории. Все убыточные. Вот подчеркну. И в этом, конечно, большая сложность. То есть вообще люди не видят какого-то обозримого будущего. Плюс ко всему, ну вы понимаете, какая история происходит с угольной отраслью. То есть она через 5-7 лет вообще, окажется, никому не нужна. Металлургии через лет 15 вообще не будет как таковой. То есть экономического какого-то будущего Донбасса совершенно нет. Да? И вообще даже никто об этом не задумывается. Вот, ну, и опять же, мы пытаться будем это делать. То есть я вот будут уже несколько там первых проектов, где мы будем привозить хороших стартаперов, то есть люди, которые там выстроили свой там малый и средний бизнес. И вообще пытаться как-то раскачать молодежь на сферу услуг. Там ви сказали, що ось дзеркало, я знайшов. Це слайд, сторінка 22, якщо у вас по сторінках розбито. Політичні преференції, будуть або ні приймати участь в досрочних виборах Верховної Ради. Ось так виглядає, вам легше буде зараз знайти, на екран поставити. Це кругла діаграма. І ви сказали, що це свідчення чого? Це свідчення тотальної недовіри людей до влади, це все те, що вони не бачать, за кого голосувати. Тому такі цифри. Ну і опять же, я вибачаю, хто би їм запропонував розумну альтернативу. Та частина, яка не державницьку позицію обіймає, вона експлуатує міфи Радянського Союзу. Перед слайдом, що ми дивилися, за яку партію голосувати. А ті, які, типу, там патріотичні партії, вони так само з ними не розмовляють, бо для них це вата. Да? А це насправді живі люди, які я ж зовсім не вата, про що це дослідження? Абсолютно підтримую. І ті, от ми бачили, да? Мураєв,
Бойко, Рабинович, это те люди, которые, ну, реально максимально там работают. То есть, может, там не лично Рабинович приезжает и проводит встречи, хотя это тоже. И он провел там встреч там больше, чем некоторые представители. Да. И поэтому, конечно, вот такие рейтинги. Вот. Вот, поэтому, как бы, ну, вот такая история. То есть мы планируем, вот сейчас есть некие объединенные выборы в объединенные громады будут проводиться. Да. Я думаю, уже с сентября, как бы, мы в этой истории планируем участвовать. Это наиважнейшая речь. А, вот, чтобы как раз уже показывать реальную, ну, как бы, непосредственно, во-первых, работу с избирателями. Во-вторых, ты непосредственно показываешь конкретно, ну, свой вес, то есть чего ты вообще, как бы, что ты представляешь из себя. И я надеюсь, я думаю, что вот в некоторых городах есть очень хорошие уже организации, которые люди, которые нам написали, которые там в этом процессе будут участвовать. Я думаю, что мы должны уже быть представлены вот в местных советах. То есть уже официально, как бы, создавать некую альтернативу оппозиционному блоку. Наскільки, я маю одне питання. Наскільки ви розумієте, Ігоре, що... Є два шляхи тепер, три шляхи добитися до виборців. Перший – телебачення галіме, другий – тернети, а у вас там не дуже радісна картина. І третій – це безпосередньо особистісний контакт. Самое главное – встречи. То есть вот наше, конечно, почему мы сфокусировались, то есть некоторые там приходили, там, ну, ребята высказывали свое мнение, говорили, нет, давайте сразу вот на всю Украину стартовать, там и во Львове, и в Тернополе будем. Но это сложно и бесперспективно. Вот давайте фокусироваться там, где мы реально нужны. Вот на той территории мы нужны. Да, во Львове мы лишними даже там будем, там и так без нас. Без вас, да. Вот. И это, конечно, ну, партия – это реально ресурс. Поэтому ресурса вот сейчас мы думаем, что должно хватить там пока на Донбасс. Если будет больше и желания, и, ну, и неких людей, то можно даже расширяться, почему там, ну, и в Одессе похожие проблемы. То есть мы знаем историю с Трухановым, с отменой декоммунизации. Точно так же, я думаю, что если провести социологию, тоже там будут тоже интересные моменты. Ну, Королевська з'їздила в Одессу. Да. От фотографія, яка є з дня сьогоднішнього, ну як оминути це? Ну ніяк. Ну гріх. Ніяк, то давайте подивимося на картинку, як Королевська з'їздила в Одесу. А, відео навіть є. Ну давайте на відео подивимося і далі продовжимо. Таке відбулося. Це як приклад просто. Сказати, що це там добре викликає якісь позитивні емоції, ні, тому що обливають зеленку, це така вже традиція. Бо зазвичай те, що відбувалося, ну, в Росії Навальному кидають, а Королевська, вона просто зі Сходу, вона там ніби як для неї вотчина, це, якщо я не помиляюся, Слов'янськ. Ну, в Славянске прошел ее муж, депутат, а вообще, как бы, она во времена Януковича больше крышевала Луганскую область. Крышевала. Вот как, ну, реально, говорю, как есть, как бы, она крышевала Копанки и часть государственных предприятий. Ну, чи можливо був би такий інцидент з Королевською на Сході, тобто беремо Слов'янськ, Краматорськ, або Луганськ, або Донецька область, як в Одесі, тому що Одеса, да, вона теж гостро реагує. Почему нет? Об'ясню, даже последний, значит, Королевська була где-то місяць назад в Маріуполі.
Значит, в Мариуполе выставили палатки. Вот я, к сожалению, не взял этот листок, но вы можете его, в принципе, найти в интернете. Значит, где оппозиционный блок раздавал людям, ну, явную, как бы, ну, такие листок, который содержит в себе состав преступления. То есть там требуем от Киева остановить войну, значит, да, защитить да, русскоязычное да. население. Ну, откровенное такое сепарство. Так вот, Мариуполь, жители Мариуполя реально как бы патриотически настроены, заблокировали эти палатки, вызвали милицию, там позвонили в военно-гражданскую администрацию, и реально палатки убрали. То есть раньше, там в 2012 году, например, или даже в 2013, да, нельзя было себе представить, что будет некий костяк такой проукраинского настроения, который бы активно себя бы проявлял в какой-то угрозе. Сейчас это возможно. Сейчас это так вот, ну, парадоксально сложилось, что Мариуполь, Славянск, Краматорск, вот это вот гражданское население, оно выросло, и оно в достаточной мере себя может показать. Да, это не большинство, то есть это не 50%. Есть еще существенно с кем работать. Но самое главное, вот есть некое ядро, которое надо, ну, куда-то как бы, ну, грубо говоря, конвертировать. То есть у него должна быть некая там политическая сила. Эти люди, на самом деле, даже сами должны идти власть, как бы занимать ее. Потому что если они не пойдут, придет оппозиционный блок, наш край, другие какие-то. Можем показать эти листівки из Мариуполя. Ми граждані України, опозиційний блок. Ну, кольористика, причому як у партії регіонів, один в один. 100%. Жовтий з них, дизайн той самий. Прекратіть війну, вернуть мир в Україну, обеспечить право говорити і слухати на родному язикі, прекратіть фальсифікацію історії, обеспечить достойну життя і роботу, остановіть репресії і наступлення нацизму. Ми давно і гвозді, називається така мішанка. Тобто я теж за мир в усьому світі і вимагаю звільнити Карвалана. Але, якщо не критично ставитися, дивіться, в мене є опитування, Ден поки вивчає, а йому треба, бо він зараз віддам. Не потрібно. Віддам, що не потрібно? Віддавати. Що віддавати? Давай. А, бачиш, він не чує, що віддати, але не потрібно. В цьому переліку за партію ви тут є чи немає? Є. Партія, яку ми, звісно, ні. Чому? Тому що ми буквально... Ну, якось треба було виміряти свій потенціал. Ми буквально позавчора створили свою ініціативу. Тобто, окей, але ж ви не просто так вимірювали. Де ваш потенціал? Тому що важко відповісти 39,6%. Це перше. 39,6%. Чому? Тому що це огромний потенціал. Не брали б участь у виборах 21%. І це теж. Так. І це теж. Тому що я так читаю, Вакарчука туди поставили, якого немає. А де тут ці адвентисти, чи як вони сьомого дня? Свідки Єгови. Свідки Єгови тут нема. Щось ви не дожартували до кінця. Тобто вас тут немає в переліку. І в мене наступне питання перед тим, як Данило Борисович буде аналізувати власне те, що він зараз згортає, ці результати соціології. Кажуть, ви частенько навідуєтеся до Коломойського в Швейцарію зараз. Я? Так, ну не я ж, я вас запитую. Ні. Кажуть, що ви літаєте, узгоджуєте позиції та, і так далі. Абсолютно, ні, звісно. Стосовно, з боку Коломойського є зацікавлення встановлення вашої політичної сили? Ну, взагалі, абсолютно, как бы, ну, мені навіть, в принципі, не хочеться коментувати, тому що, ну, це абсолютно не так. Я не знаю, хто це може розпускати ці слухи. Я навіть думаю, що... Ну, как бы я даже теоретически подразумеваю, кто это может делать. Это кто? Со стороны оппозиционного блока, со стороны Ахметова, со стороны вот этой всей истории. Вот. Но точно говорю, ни Коломойский, ни Фирташ, ни любые другие олигархи вообще в этой истории, ну, точно не задействованы. Фирташа зараз летать не камильфо. Ну, камильфо, не камильфо, я просто проговариваю о нем как о неком олигархе, который имеет некое влияние, ну, в Украине. Коломойский как-то спокойнейше себя почуває в Женеве, ніж Фирташ у Відні. Ну, я не знаю, хто там спокійніший, я не літаю ні к Фірташу, ні к Коломойському. Коломойського ніхто нікуди екстрадіювати не хоче. Но мені взагалі кажеться, що там для Коломойського це слишком некі локальні проєкти, але я точно хочу сказати, що там нет ніяких олігархів. Ну, судячи з соціології, то не зовсім локальні проєкти. І дивимося, як проростають паростки там Соняхів Вадима Рабиновича, непогано.
Не, я ж, смотрите, я ж говорю, как бы, ну, олигарх, видно, думает неким всеукраинским масштабом. То есть ему неинтересно, чтобы в Добропольском районном совете прошла какая-нибудь фракция. Зачем это ему надо? То есть он, ну, мыслит категориями парламента, Верховной Рады, там, президентства и так далее. Ну, бедные громады, это и добрые такие. Ну, смотрите, добрый, может, добрая основа, может быть, для парламента. Да, я сейчас не хочу даже вообще рассуждать, как бы, ну, на эту тему. Точно могу заверить, что ни один олигарх не финансировал нас до этого и не будет финансировать. То есть мы вообще в этой всей истории надеемся на некие пожертвования и фандрайзинг. Я был на избирательной кампании в Чернигове, как вы знаете, год назад. Я не выиграл выборы, но я точно знаю, что если ты идешь с благими намерениями, люди верят тебе, то можно собирать неплохие ресурсы. Этого не хватит на рекламу на телеканале Интер или 1+1. Этого не хватит на билборды. Но для полноценной работы, для встреч с людьми этого точно хватит. Кстати, мы будем выступать за новый избирательный кодекс с ограничением рекламы на телевидении. Угу. Я почув, у нас є проміжні результати опитування, і далі Данилу Борисовичу віддаю пальму першості в цьому, тому що він в цьому розбирається. Ні, ви теж знаєте, таку рекламу мені зробили, давайте опитування. Так, чому опитування? Донбас стоїть на колінах, так вважає 54% з 243 опитаних. Який Донбас, запитує, 23%, втрачений назавжди 21%, і підвівся, одна людина проголосувала, тобто встав з колін. 0%. Прошу. Ну що прошу, мені навіть незручно нашій аудиторії це все говорити, вони це і так все знають. Ні, ну треба. Ну тут я себе перевіряю, пане Ігоре, тут виходить так, що величезна кількість людей, статистично значуща, це половина, вони займають, я не люблю це слово, патріотично, державницьку позицію. Так, да, проукраїнську називаємо. Да, ні, це державницька позиція. Так? Ці люди не бачать політичних сил, за які вони можуть голосувати. Абсолютно. Цих людей, в першу чергу, що випливає з цього дослідження? Їх хвилює те, що відбувається в них під боком. Їх хвилюють дільничі міліціонери, їх хвилює якість питної води, їх хвилюють джеки, їх хвилює, що вони можуть собі відкласти на завтрашній день. Завтрашній день, грубо говоря. Їх хвилює... Взагалі, налічя роботи якоїсь, тому що до роботи зняли, можна... Зняли з язика у мене. Та роботи, і вони є абсолютно дезорієнтованими з точки зору їх ставлення до центральної влади. Тому що вони не розуміють, що влада пропонує, вони не розуміють, що влада хоче, нікому вони не вірять ні на які слова, реальної програми дій, що робити з Донбасом, у мене вже пальці на третій руці. Ми повернемо Донбас, чи нема політичного вирішення, чи є військове вирішення, чи у нас мінський процес, чи не мінський процес, їм чеше в голові, вони репу чешуть, як завтра піти дитину відпочити від школи, післязавтра її в ту школу При этом еще напуганы войной в определенной степени. И есть кризис, ну, я тоже несколько примеров приведу. В некоторых городах вообще кризис, ну, неких институций. То есть в Авдеевке, например, это город прифронтовой, нет суда. То есть надо в суд ехать там за 70 километров. Нет судмедэксперта. Из всех каналов, которые есть, ни одного нет украинского. Из 13, точнее, там один, пятый канал показывает с помехами, 12 показывает пророссийских и сепаратистских. То есть, ну, непонятно там, чем занималось Министерство информации эти все. Да вот. Ничего, ну, все, есть, ну, ну понятно, как я бы, что просто. Ничем. Я вообще просто констатирую факт реальной проблемы. Поэтому вот реально это кризис доверия к власти, это полная такая дезориентация. Вот да, это такой некий диагноз. Що ж це сторінку читаю? Якої вати в них в голові аж гай гуди? Якою повинна бути політика держави щодо російської мови? Хоч ти бийся головою об стіну, третина каже другої держави. Не буде їм другої державної мови української. Да, но я прошу отметить, що це треть. То есть не как там 80% было в 2004 году. Абсолютно. Да, абсолютно. Не, это треть. Да, мы, конечно, признаем, что такие люди есть, которые действительно там голосуют за Рабиновича, там за Амураева. Да, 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 да. Смотрят в сторону России, но их треть.
Але що тішить, що заборонити використання в державних органах, це 3%. Ну, є таке, да. Ще один ватний цілком, в поганому сенсі цього слова, 83% проти легалізації зброї. А як ви, любі друзі, будете себе захищати? Якщо ви не довіряєте владі, у вас нема судів, менти вас кришують, призначають. Ну, здесь є, звісно, неке, ну, напуганість війною. Mm-hmm. Тобто напуганість вот некими там добробатами формату 2014 года, коли було багато інцидентів. Тобто люди панічно бояться війни. Любе упоминання, оружие, війна, ну, вооружена агресія, конечно. Ну, це 100%. Тобто це ви смотрите, я найбільше їх як сказати? Ну, непокоїть їх найбільше. Непокоїть, да? Опасіння, я не знаю українського слова. Побоювання. Застереження, да. Застереження і побоювання. Ну, так це як по всій країні. Да, рост цін, ну, а потім, как бы, воєнні дії, це на першому місці 79% людей беспокоїть, а все остальное йде чисто економічне. Рост цін, безробітниця, невиплата пенсій, остановка предприятий. То есть все, даже вот голод, по факту, это економічний вопрос. Це мені зрозуміло. Наскільки вони розуміються, домі того, що без їх підтримки моральної, матеріальної, люди, які напередку кладуть за них голови. Сьогодні ми показували це. 20 людей пішло вже. 20 людей сьогодні. За них в тому. У них є поняття це? Ну, ми щомісяця показуємо портрети, ну, імена. Ну, опять, как сказать, конечно, есть понимание, но далеко не у всех. К большому сожалению, из этого соцопроса, этот соцопрос говорит, опять же, треть, вот мы говорили треть о том, что за второй язык государственный, опять же, треть говорит о том, что договариваться там с Россией любой ценой. То есть это те люди, которые, ну, нет ценностей военных, добровольцев, жизни каких-то. То есть они готовы договариваться с кем угодно, лишь бы не было войны. А вот. И это, конечно, тоже существенная проблема. Как правило, мы смотрели по перетокам, то есть кто выбирает этот вариант. Ну, это, как правило, конечно, совок. Ну, то есть люди, которые считают, считают себя. Ну, и, как правило, естественно, то есть за 40, ну, за 40, люди, вот такие, да, я, да, да, ну, ну, они как бы больше, ну, это, ну, короче говоря, это реально совок. То есть люди, которые застряли во мне, во времени. То есть для них нет Украины, для них это что-то такое. Они, в общем-то, и не идентифицируют себя как россияне. Они идентифицируют себя как граждане бывшего Советского Союза. То есть они вот еще вот там в ностальгии, в колбасе по 2.20 там и так далее. Я не знаю, вот реально я не знаю, как именно до них достучаться. И вообще, может, и невозможно до них достучаться. Да? Может, только может время расставить все на свои места. Вы технологично пытаете? Чи... Ну, я пытаюсь, я не знаю, технологично я искренне пытаюсь. То есть я смотрю на соцопрос, общаюсь с людьми, которых я знаю. Политика, там... пане Егоре, це мистецтво можливо. На тому етапі, на якому ви знаходитесь на рівні... Зрозуміть, намалювати на мапі, та, куди нам рухатись. Дерерсте колонен маршрут, як писав Толстой, дерерсте колонен маршрут, хто куди. Принципова проблема на цьому етапі визначити свій ядерний електорат. Да. Ті 5%, які за вас проголосують і проведуть вас, ну, і ваших, смотрите, колег. Тут, я будить. Просто к чому говорю? Просто ми ж нарисували свій ядерний електорат. Угу. Тобто це люди, які, стоять в первую очередь на проукраинских позициях, то есть мы говорили о том, что чуть больше 17 стоят на проевропейских, то есть видят Украину в составе говорят Европы. Говорят российскую мову. Ну, говорят российскую, ну это нормально, как ну, бы, так здесь оно ничего и нет, да, так исторически сложилось, да. А вот, и больше, чуть больше 36% люди, которые, ну, видят как бы Украину не в так Европейском было Союзе. Складено, я правку бы вынес, все же таки. Не так історично склалося, а так історично було складено. Ну, було складено, так, да. Треба речі називати своїми іменами. У нас просто була Лариса Якубова з Інституту історії Національної академії, ну, книжку нам презентувала. «Донбас. 300 років самотності». Вона перевернула мені мозок. Ну, тут ще пишуть от в чаті, що там Донбас поважає силу насправді. Тобто ці люди, які будуть готові до сили, хоча... В чому сила Рабіновича за життя? Ну, тобто він зовсім не виглядає на такого термінатора, який прийшов і каже, а тепер тут буде порядок. Тобто, якщо його послухати, а це можна робити на каналі NewsOne, звідки він не вилазить з ефіру, там ще Піховшик, там Аня Герман. Так. Ну, там вистачає, як би, такого. То я б не міг сказати, що це є сила, це радше маніпулювання на тому, що людям найдорожче.
У нас, знаєте, я вибачаюсь, Ігор, у нас, знаєте, для мене це принципова річ. Думаю, що для вас зараз також буде. Тут є маніпуляція цим терміном. Є авторитет сили, а є сила авторитету. Мені чомусь здається, що люди на Донбасі, так само, як і по всій Україні, будуть поважати авторитетну владу, а не батог. Да, я підтримую це. Батог вони приймуть, скажуть, all right. Але станеться кінець кінцем те, що сталося в серпні 91-го року. Як тільки батог пропав, скажуть, бай-бай. До свидання, да, абсолютно, абсолютно. Авторитет влади. Силу авторитету, Роман Андрійович, силу авторитету. У них немає свого гузера, у нас він є. А у них немає. У них теж він є. Хто? Головне відкрити. Ну, опять же, смотрите. Ну, у них... ну, гузера вони не будуть слухати. Ти помиляєшся. Помиляєшся? Хорошо. Ден, ти помиляєшся, тому що там, я постійно, коли кажу про суспільну трансформацію, кількість людей з Донбасу, які набагато швидше, знаєш, це як спрагла... спрагла до води шкіра, вони сприймають це, ну, як поливати рослину. Угу. Вони набагато швидше, багато людей був здивований, дуже швидко сприймають цінності, погляди. Це з Донбасу, якщо люди, їм зі не сходу. Так, якщо їм це відверто викладати, не маніпулювати, не намагатися там щось одягти старий пакет на голову, як це робить тихо. Соняшник. Да. То дуже швидко сприймають і стають і авторитетом, і вони дивляться на світ по-іншому. Mm-hmm. От, тобто те, що я бачив трансформаційно на Донбасі. А зараз його у нас є? Тобто, якісь... якби це хтось робив, mm-hmm. то це питання друге. Але питання в тому, що це ніхто не робить, і вони всі приїжджають, знаєш, за Рабіновичем іде наступний Рабінович, а за ним ще один Рабінович, який приїжджає зі старою яткою, такий старійовщик, знаєш. Я понял, зрозумів. Який продає весь мотлох, який був до того. А, Донбас, значить тут, значить, русський язик зараз, треба задвінути, треба ще щось задвінути. Тобто те, що вже там з'їли, перетравили, і цукерок там ніхто не дає, і нові погляди не пропонує. От це треба визнати на Донбасі, як і по цілій Україні, між іншим. Тому що Самопоміч мало відрізняється від... від Рабіновича там. Чому? Тому що вони дають те, що поширено. Парафія недаремно називають Львів і Галичину. Зараз знову образяться, але... У молоді, наприклад, Єгоре, ну, Вакарчук, безперечно, збирає стадіон. Хто ще у них? На кого люди рятують? Смотрите, проблема, і в этом тоже есть проблема, что практически никто. Более того, даже если мы говорим о молодежи, молодежь, как правило, современная, проукраинская, в свое время, ну, оттуда уехала. Ну, реально, то есть все, вот, ну, по крайней мере, я говорю из своей условной фокус-группы, да, такой. То есть кто в Днепропетровске, кто в Киеве, кто вообще уехал за границу, в Польшу, например, да, то есть вот так вот. И как бы они этим чуть размыли вот этот базовый электорат проукраинский, ну, то есть базовое вот это гражданское общество. Вакарчук. И, ну, возможно, как-то Кличко, но он не является авторитетом, он скорее такой, как бы, человек, с которым хочется сфотографироваться, например, но вот я не могу сказать, что среди молодежи хочется там к нему прислушиваться. Ну, при всем уважении к Виталию Кличко, как бы, и прислушиваться особо не к чему, там нет, как бы, особо каких-то базовых мыслей стратегических в отношении Донбасса. Вот. Так завернув, я так думаю, теж він вот это вот, нет, молодец, да, буду. Значит, ну, я бы на самом деле, ну, запишите, Роман Андреевич. При всем отношении к Виталию Владимировичу. Ну, мы же разумели, стосовно Донбасса, крошки шкуты. Я просто почему говорю, я просто Виталий Владимирович не раз был в Донецкой области и не раз общался с людьми из Донецка. Так, запыниться сейчас. Вот. И, ну, короче говоря, лидеров реально нет. А Тарута? Тарута в какой-то степени для кого-то, для определенного сегмента. То есть, если мы говорим о молодежи, нет, конечно. То есть, если вы скажете, а Тарута, вот что он завел... Я не пытаюсь. Я чисто теоретически, да, вот если а Тарута, ну, зададут вопрос, а кто это? То есть, его как бы не особо воспринимают там. А вот для некой предпринимательской части общества, да, возможно, в какой-то степени авторитет достаточно уважительный. К нему относится. Но опять же, это не некий такой лидер. И опять, ну, реально в этом есть проблемы. То есть, ну, как, опять же, это я озвучу чисто мое мнение. Вообще, вот за последние вот эти 3 года сформировался некая такой часть общества, которых вообще можно назвать таким, ну, что ли, новоукраинством, да, вот, то есть люди, которые до этого себя никак не идентифицировали, особенно молодые, например, то есть они не задумывались об этом.
А вот настало время, настала война, и они начали об этом задумываться. И они начали себя идентифицировать, пусть они каким-то образом отличаются там, от жителей Западной Украины, в первую очередь, да, даже языком, ментальностью какой-то. Но самое главное, когда им зададут вопрос, а вы вообще кто? Они четко скажут, что они украинцы, да, они там, ну, то есть они украинцы, патриоты реальные, да. И немало людей, я тоже, кстати, ну, я не готовил статистику, но очень интересная статистика, часть людей, которые служат на фронте, но из Донецкой области. То есть, если сделать разбивку по областям, то Донецкая область не пасет задних. Донецкая область там, ну, неплохо представлена, то есть она ли в середине, или ближе как бы, к первым местам, как бы представители людей, которые реально воюют на фронте. То есть это очень тоже такой лакмусовый показатель. Я чому вас мучаю, я хочу намацати для себе в першу чергу. З якого середовища могли би вийти, міг би вийти, якщо не загальнонаціональний, то бодай локальний лідер. І поступово підніматися, як свого часу там був Бонапарт, чи генерал Деголь, чи Вашингтон, чи і так далі, і тому подібне, які починали як ніхто, а закінчили світовими зірками. Да, смотрите, ну... Секунду, вибачте. 100 тисяч у нас пройшло через АТО. Так звано. Для нас це війна, mm-hmm. для них АТО. Да? Сотня тисяч, десятки, напевно, ну тисячі через волонтерські організації, та якісь десятки працюють. Хтось займає, як ви кажете, державницьку позицію і не асоціює себе ні з Росією, що теж є виклик, між іншим, да, на Донбасі. Не з Росією, ні з тим паскудством цього ватного російського світу. Звідки може з'явитися ця людина? Це ж вся країна шукає. Ну, откровенно, тут, мені кажеться, навіть якщо ми зараз пригласимо там всіх ніяких експертів, екстрасенсів, це нереально спрогнозувати. Ну, от, ну, правда. Ну, я усну, я шучу, звісно, екстрасенсів. Каких? Ніяких. Вот. Нереально спрогнозировать, ну, потому что даже если мы говорим там... В администрации вот, президента, они под другие термины говорят. Вы знаете сегодня, да. Виталия Владимировича можно покликать. По поводу чего? Экстрасенсирование? Ну, он же сказал, что он не дуже... Ну, силу разумеете, у Виталия она есть. Ну, да, тем не меньше, вибачте. Там немного другая сила. Вот. Сила людей, да. Значит, прости меня, Господи. Да. Значит, ну просто если давайте вот возьмем даже там какой-то всемирный исторический сегмент, то есть лидеры вообще возникали из разных там Мартин Лютер Кинг, это религия, в общем-то, да, в принципе. Тут не спрогнозируешь. Нет, все точно, мы знаем, ну, точно это... ответ на это питание. Не Еріх Фром, це як його зараз вирізав. Він сказав, що це буде та людина, яка висловить, Карл Юнг, висловить, сформулює те раціональне, що відчуває кожна людина, але не може сказати. Оце воно. Да. Це був феномен Ющенка в 2004 році, коли він мичав, нічого не міг сказати, і країна мичала так само. Але країна добре розуміла, що ті взагалі нема про що говорити. Давайте підбивати підсумки, насправді. Вже? Так, вже 23.01. Та йос, я би тільки почав мордувати людину. Дмитро Борисович. Ну, це дуже ще... цікаво. Причому, що цікаво, опитування, найменша кількість тих, хто проголосував саме на тим Донбасу, але найбільше, яка дивиться зараз ефір. Як це? Проте, про це все одно красномовна тенденція. Стоїть на колінах, так вважає 55% з тих, хто нас дивиться. Тобто, ну, є теза, що Донбас не поставить на коліні. От він і далі стоїть на них, 55% вважає. Який Донбас? Запитує 23% циніків. Втрачений назавжди 20% оптимістів і підвівся з колін. Так вважає лише один той, хто проголосував, а це 0%. Ну, бачите, цифра. Пане Горе, якщо будете працювати, можете цей 1% підняти до 40. Ні, ну нас же дивляться і там, і там, і там, і там. Тобто це хіба що публіка, яка думає, ну тобто дивлячись навіть на чат, який там є, та поруч з думаючи, ваша аудиторія думаючи люди. Взагалі. Да, наша аудиторія то думаючи. Ну от навіть пишуть там глядачі прямо в Телеграм. Цікава позиція. Григорій Шишенко. Цікава позиція гостя, запитайте, чи можна з ним співпрацювати. Ну, конечно, можно, не, вообще нет никаких вопросов, даже наоборот, приветствуется, я не знаю, как контакты, ну, я думаю, что меня легко найти в Фейсбуке, поэтому туда можно писать. Зрозуміло. Мы не таких знаходили, як так, ну, і підсумки всіх інших голосувань зараз підбиваємо, почнемо, очевидно, з «Газпрому», тут воно найрезонансніше, ні, найрезонансніше Тимошенко все ж таки, але «Газпром»
Справедливість є. Це рішення Стокгольмського арбітражу 64%, удар по Путіну 13%, політично мотивоване рішення 11%, реванш за Полтаву, нарешті він спустився кудись там вниз. Це жарт був. Так, 11%. Проте все одно голосували. А Юлія Тимошенко сьогодні у нас найпопулярніша особа. Богиня. На питання якої відповідають, та 725 глядачів. Отже, Тимошенків контракт 2009, це оборудка з Путіним. 74% вважає. Великий привіт, так би мовити, фізкульт. Хитра Юліна задумка, вірить в це 11%, зрада 10%, порятунок 3%. Ми можемо вилізти з штанів, ми цих людей не обдуримо. І муніципальна гвардія, це проект Філатова у Дніпрі, кишенькова армія мера, так вважає 68%. Засіб тиску на людей 13%, допомога поліції 11%, шахраї у формі 5%. Отже, обговорили все, що могли, оскільки тут ви тільки почали робити певні заміри і розгортаєте свою діяльність, наскільки я розумію, буде цікаво спостерігати, як далі, або набиратиме сили ваш політичний прорив. По всій країні полізуть. У людей ж немає ліфту. Багато чого немає у людей. Ну, да. Є великий запит, як на Заході, так і на Сході, на Півночі, на Півдні, і в центрі, на щось надіюсь, притомне, що нарешті хтось озвучить і візьме на себе відповідальність за виконання озвученого. Такий запит є. Ігор Фірсов у нас сьогодні був народний депутат 7-го і 8-го скликань. Не без почуття гумору тут в чаті скаржиться. Ну що, нуднувато. Ну не зовсім нуднувато, насправді, для тих, хто дивиться уважно. Говорили сьогодні про газ, про Стокгольм, про гвардію Філатова та про Донбас. Ось такий набір тем. Не забувайте, що нас можна дивитися на Ютубі, і там можна голосувати. Це найбільш інтерактивний перегляд ефіру на Фейсбуці. Зручно для тих, хто лінивий, не хоче виходити з Фейсбуку, і, власне, там приходить повідомлення. Ось зараз давайте дивіться. Можна так само дивитися на платформі Lanet TV, для тих, хто звик дивитися просто на телевізорі. Megogo так само, це інша платформа. Будемо розширювати свою аудиторію на інших платформах. Дякуємо, що ви дивитеся нас. До зустрічі завтра на суботньому каналі. А нині вам говоримо Шабат шалом. А я б сказав добраніч, але Дан Борисович вже Шабат так, шалом, тому нехай буде день. Так. Дякую.